У Туреччині ідентифікували тіла двох українських моряків, які загинули внаслідок аварії судна два дні тому. Про це сьогодні повідомив посол України в Туреччині Андрій Сибіга. Сімох українців, які постраждали внаслідок інциденту, завтра випишуть з лікарні. Нагадаю, 7 січня неподалік Туреччини через негоду затонуло торгове судно «Вольгобаль-214». Загинули шестеро членів його екіпажу, серед них четверо українців.